безкінечні морські пляжі, теплий пісок, нові місця і пригоди, нереальні заходи сонця. Ну хто зараз не хотів би втекти від новин про коронавірус і кризу? Але куди? І як взагалі відпочивати під час пандемії? Кордони закриті. Де відпочивати влітку? В Одесі, в Бердянську. Думаю, варто перевірити південь України. Попереду 10-годинна дорога і море. Будет съемка, мы готовы. Немножко будет съемки. Так? Да. Это все не влезет. Очень хорошая новость. А еще еды туда нужно запихнуть. Ничего, мы все выбросим. Так, что там? У мандрівку мене запросили друзі. Буду знімати все, як готуються до туристичного сезону на півдні і як під час відпустки можна приємно уникнути натовпів людей. Кушать идем сюда? Наприклад, замінити обід в ресторані на пікнік у мальовничому місці, що ми цього дня і зробили. Вау, перфекто! Сфоткаем меня? Йдемо Можно на вниз. камнях сидеть? Да. Боже, красиво. Просто ідеальне місце для пікніку. Якщо ви їдете на Херсонщину з Києва, то на півшляху ви будете приїжджати в Миколаївській області в містечко Мигія. І тут є дуже мальовниче місце. Це млин. Ідеальне місце для того, щоб зупинитися і пообідати прямо на порогах річки Південний Буг. Дуже спокійне місце. Хочеться просто спостерігати і цінувати момент. На під'їзді до Скадовська латають асфальт. Туристів таки чекають. Мама, де море? Мама де море. Скадовськ. Почистили пляж. Ого, це великі купи водоростей. Море крізь купи водоростей. А як щодо самого міста? Центральний майдан Скадовська. Людей нема. Робітники кладуть плитку. Готуються до сезону. Збудували таку алею з тротуарної плитки. Ну як продається взагалі полуничка? Ні-ні-ні-ні. А чо? Ні-ні. Не можна чи що? Не можна. А чо? Так можна ж продавати. Не можна. А, це ринок Скадовська. Нічого нема. Вхід тільки в масках. Працюють продуктові магазини. Такий порожній ринок. До першої і до другої працює. Скадовськ – це місто не про архітектуру чи якийсь урбанізм. Це місто про море. Цікаво, чи плавають катери на острів Джарелгач. Лиля, здрасте. Мы хотим на Джарелгач хотели. Сейчас еще никто не ходит. А, типа регулярних нет уже? Нет. Виявляється, пасажирські катери тут запустять лише на початку літа. Начальниця причалу Лілія навіть не береться припускати, яким буде сезон 2020. Наче і кордони закриті, але люди тепер один одного бояться. Люди будут приезжать с разных городов, не везде. Вот в Скадовске, к примеру, нет коронавируса, его вообще тут не обнаружили ничего, а в других городах-то есть. Люди наболеют, и я думаю, все-таки каждый будет переживать, Ну что да. кто-то там приехал с другого города, я буду держаться от него подальше.
Щоб хоч на пару днів забути про коронавірус, втікаємо на острів. Залишити місто нам допомагають скадовські рибалки. Здравствуйте. Причал не відкривають. Ти не маєш права відійти від причала. От випускають такого такі. Бачите, оце рибацькі катера, які випускають. Що, це через карантин, думаєте, це, так? Ні, це не через карантин. А через що? Це у нас кожен рік оце така порнографія. Це якісь розборки місцевої влади чи щось таке? Да. А що, як думаєте, який буде цього року сезон? Менше людей, так? Погода чи все ж таки карантин? Ну, це моє мнення. Ще нічого не ходить. Ні поїзда не ходять, нічого не ходить. Ну і тому і не їздять, так? Хоча туристів тут мало, знижки не роблять. Беруть 2000 гривень в один бік. Да, сейчас наслаждайся поездкой, чекай. Напевно, це ідеальне місце для самоізоляції. І зараз тут починається курортний сезон. Атмосфера тут просто неперевершена. І так подобається тут. Джарелгач – найбільший острів України і всього Чорного моря. Він простягнувся на 40 кілометрів зі сходу на захід і є національним природним парком з рідкісними тваринами і птахами. Ідеальне місце, щоб сховатися від шумних міст. Єдиний турист на цьому краю острова – киянин Віктор. Каже, що нам пощастило побачити острів таким спокійним. Ну, уже 30-й раз отдыхаю здесь, пока нет людей. Когда появятся люди, уже отдыхать будет неинтересно. Тут заработает вся инфраструктура, будут пиво продавать, всякое такое. В общем, народу будет полно, кошей всяких. В сентябре здесь приезжают экологические группы волонтеров, которые на протяжении 2 недель убирают после отдыха, так называемого. А пока людей нет, хорошо. И пока людей нет, животных много. Вот, я не знаю, вы еще, наверное, не видели. Вот видно, как птички здесь охотятся. Жрать приносят. Они когда что-то добывают, они орут страшно. Хвастаются, вот сейчас нырнет. Чик. Зараз місцеві кафе і гостьові хатинки зачинені. Підприємці несуть збитки. Поки тут мешкає лише одна людина – охоронець Євген. И решили оставить смотрящего на базе. Ну и за маяком следить, и за родником, чтобы не смыло его. Нет. И пограничники приезжают, тоже общаемся. Чтобы и россиян не было, и чтобы был порядок, и чтобы костры не полили, и чтобы ничего не загорелось нигде. Плохо, что то январь-февраль вообще людей не было, конечно, скучновато было. Темнеет рано, людей нету. Євген запросив нас на маяк, який 100 років тому збудувала інженерна компанія Ейфеля. Берег острова невпинно розмиває море. Можливо, ця історична споруда стоїть останнє десятиліття. Ого, це не просто. Блін, тут такі сміття. Мені дуже страшно тут, але вигляд того вартий. Нормально. Вид на остров очень интересный, реально. Вот я первый раз видел его в таком виде. Останній день на острові хотілося встигнути зробити все. Окунутись у ще прохолодне море, нагулятись пляжами, додивитись до останнього неймовірний захід сонця і зігрітись у вогнища. До свидання! До свидания. До свидания. Счастливо вам.
Уранці нас забрав катер. Попереду довга дорога додому. Повертаюсь з розумінням. Відпочивати під час пандемії і кризи особливо необхідно. Тим більше, що в Україні ще багато неймовірних місць, до яких не добрались натовпи туристів.